Ми хочемо привітати гостей нашої студії. Валентин Наливайченко, народний депутат, та Руслан Осипенко, дипломат-міжнародник, зараз з нами є в нашій студії. Будемо говорити про серйозні речі. Але перед цим до вас коротке запитання, до вас коротка відповідь. Особливо мені цікаво почути вашу думку, пане Валентине. Чому наші сили опору, чому наші сили оборони, зараз я узагальнюю, якби, ніколи, принаймні одразу, не кажуть, що вони якусь там бавовну зробили. От як зараз щось там бахає, до речі, остання інформація, що і в Севастополі щось там зараз вибухає, якась бавовна приїхала до них. Чому ми одразу не кажемо, це зробили ми? Ну, і сили оборони, і сили безпеки. Треба згадувати не тільки Міністерство оборони. А ви ще більше загально. Тому що і ті бавовного, слава Богу, роблять ворогу. А чому зразу не заявляють, або іноді взагалі не заявляють, то перша причина, щоб зберегти своїх людей, своїх офіцерів, партизан, патріотів, тобто ті, хто воює з ворогом на тимчасово окупованій території, тим більше успішно. Я думаю, це перша і головна причина. Так, пан Руслан, ви кажете, ну, для міжнародної, скажімо так, нашої коаліції, напевно, важливо знати, що це все ж таки ми робимо, чи ні? Ну, я дотримуюсь думки авторитетних представників Міністерства оборони. Вони кажуть, що все будуть розповідати після війни. Я думаю, так. Так, добре, тоді будемо чекати. До речі, цікава була реакція керівника Мі-6. Я просто не одного з них знаю, це керівник британської спецслужби. Коли в нього запитали, так Путін каже, що це ви теж допомагаєте британцям. Він такий, ну, цікава оцінка Путіна нашої роботи, але ми допомагаємо українцям. Тобто навіть в Британії керівники спецслужб не завжди не ведуться на ці заманухи провокації. На то вони і керівники спецслужб. Опанування винищувачів F-16 українськими пілотами та створення коаліції з розмінування України – головні теми 14-ї зустрічі в форматі «Рамштайн». Союзники також обіцяють посилити ЗСУ боєприпасами і додатковими системами протиповітряної оборони. Голова Об'єднаного комітету начальників штабу США генерал Марк Міллі заявив, партнери України по «Рамштайну» підготували для контрнаступу 17 бригадних бойових груп, а це 63 тисячі військовослужбовців. Також Сполучені Штати найближчими днями оголосять про новий пакет військової допомоги Україні на суму 1,3 мільярда доларів. У ньому будуть засоби протиповітряної оборони, безпілотники та засоби для боротьби з ворожими дронами. Нагадаю, на саміті у Вільнюсі кілька країн-членів НАТО також оголосили про військову допомогу Україні. Зокрема, Німеччина передасть 2 пускові установки «Петріот», 40 бойових машин «Мартер» та 25 танків «Леопард-1». Франція обіцяє ракети великої дальності «Скальп», інженерне обладнання для розмінування. Австралія передасть ЗСУ 30 машин «Бушмастер». Також про бажання посилити українське військо оголосили Велика Британія, Канада і Норвегія. Панове, ну, стільки всього, але і стільки всього озвучено. Чи це правильно, що ми от зараз так на весь світ, ну не ми просто користуємося офіційними джерелами речників, власне кажучи, озвучуємо, що нам дали, для чого нам дали і що нам збираються дати. Це, пане Валентине, як ви оцінюєте з точки зору сил оборони і навіть конспірації? Це допомагає для нашого контрнаступу? Чи не зовсім? Треба розуміти, що озвучують, а що ні. Те, що озвучують наші міжнародні партнери, як правило, йде за відкритими постачаннями, і в їхніх країнах про це відомо. Уряди звітують, навіть на вебсайтах своїх, деякі міністерства оборони, наприклад, Австралії, Німеччини, це відкрито виставляють ці цифри. Тому їх зайвої причини приховувати немає. Більш того, я б додав до сьогоднішньої вашої інформації. Будуть М113 БТР броньовані. Але багато що не озвучується, але також постачається. А от що не озвучується, так це які ракети для наших Збройних сил, якої дальності і в якому місці. Я думаю, що це правильно і це така таємниця, яку я б і далі зберігав. І друге, якщо дозволите, ви згадували системи «Петріот», протиракетні системи. Це дуже гарні американські системи. І от їх точна кількість, точні модифікації і місце розташування в Україні, я вважаю, ми зберігали і треба зберігати в секреті. Пане Валентине, ну ви так, знаєте, гарно послалися на те, що роблять наші іноземні партнери. Це значить, все дуже правильно. Давайте згадаємо, власне кажучи, витік інформації, яке появилося в авторитетних американських ЗМІ про наш контрнаступ. Тобто, можливо, це правильно з точки зору іноземних партнерів, але чи це правильно з точки зору, власне кажучи, нас? Як країна, яка війде криваву війну.
Треба знати американську пресу. Я просто в Америці працював. Я думаю, що американський уряд її боїться більше, ніж ми собі навіть уявляємо. Тому що американська преса – це журналісти-розслідувачі, це такі джерела інформації, які позаздрить будь-яка спецслужба, в тому числі ЦРУ. Але не про американську пресу, а про ті витоки. Але ми ж пам'ятаємо, що той виток стався через те, що ФБР розслідувало на території США, на одній з військових баз був офіцер, який виставляв, в тому числі в телеграм-каналах, якісь відомості, якісь довідки, але чиї? Не Генштабу ж України, не Залужний ж там підписував. Безумовно. Тому я б досить скептично ставився, що він виставив якісь плани контрнаступу. Як бачимо, ніякі це не плани, ніякого не контрнаступу. Українські Збройні Сили, Генштаб ведуть свою наступальну роботу на всіх напрямках, і вона досить відрізняється від того, що в американську пресу тоді зливали. Пане Руслане, ми до вас як до міжнародника, як до дипломата дуже часто говоримо і намагаємося через вас зрозуміти, а якими очима дивляться на нас наші міжнародні партнери. Дивіться, з'явилася інформація, що та військова техніка, яка була нам передана, от з початку фактично там от кілька місяців зараз відбувалося це все, майже 30% було знищено, це така була інформація, майже 30% було знищено під час нашого цього наступу, контрнаступу, як його там не називали, ми називаємо просто наступ його. І як тоді на цю інформацію реагують наші партнери? Як вони її сприймають? Що так і має бути, тому що ми наступаємо? Чи Україна не вміє керувати? Чи вона не вміє вести контрнаступ? Тобто як ця інформація впливає? Чи якщо взагалі такий вплив є? Я думаю, спокійно реагують, тому що концепт інший. У них головний концепт – це має бути будь-який конфлікт, будь-яке протистояння керованим з їхнього боку. Вони мають вести цей конфлікт, керувати ним, і це вкладається в цю концепцію. Ну, 30% знищили, дамо, ці 30% покриємо. Це запрацює своя промисловість, запрацює, підвищиться ВВП, тобто вони спокійно до цього ставляться. Плюс до того, зброєю нам перекривають оті гарантії безпеки, яких ми вимагали, політичних, да, політичних і військово-політичних. Нам просто зброю сказали, що будуть давати до кінця війни і після війни. От гарантії безпеки до можливого вступу в НАТО чи запрошення в НАТО будуть перекривати зброєю. Тому зброя буде спокійно йти. І це і заробіток для їхніх заводів. Вони запустили зараз своє ВВП в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Ну і концепт загальний, стратегічний, їх відповідає. Вони не виходять, це не виходить за рамки цього концепту. Зрозуміло. Я підтверджую, з того зброєння, які міжнародні партнери нам надали, немає новішого від навіть нижче 2000 року. Тобто, справді, зразки і озброєння до 2000 років, як правило, якщо не старіші. Це стосується і протиповітряних систем. Танки з більш-менш нових тільки «Леопарди-2», але скільки їх одиниці надходить. БМП «Бредлі» американські, якщо згадувати, от їх якраз, наскільки ми розуміємо, Збройні Сили втратили тільки не 30%, а буквально 10-12% під час одного з наступів. Але навіть ці «Бредлі» БМП – це вже на озброєнні армії США, ну, років 40, якщо не 50. Просто вони модернізують тим, що більше дають захисту броні, і модернізують більш точними ракетами по знищенню танків на самому цьому «Бредлі». Тому це не є та техніка, прям така зановіша, від якої прямо так страждають наші міжнародні партнери. Наші військові кажуть, що зброї багато не буває, тому саме зараз ми до нашої розмови долучимо Олексія Гетьмана, учасника російсько-української війни, майора запасу. Вітаю вас, пане Олексію. Доброго дня вам та гостям. Такі обсяги постачання зброї відповідають нашим потребам на тлі контрнаступу, про які ми почули, власне кажучи, про що домовилися на черговому Рамштайні? Ну, так, давайте степ-бай-степ. По-перше, Рамштайн, там не приймається політичні рішення приймають керівники країн. І потім на Рамштайнах збираються люди на рівні міністрів оборони країн і обговорюються технічні питання. Це робоча нарада по великому рахунку, тому очікувати від неї чогось, якихось проривів, ну, це навряд. Все, що там відбувається, це планується, що саме, в якій саме кількості, в який саме час і так далі, як воно має потрапити в Україну та безпосередньо на війну, ще раз, це робоча нарада. Тому, пробачте. Тому давайте так до цих Рамштайнів відноситись. Все, що якісь політичні рішення про літаки, про танки і так інше, давайте пригадаємо, це приймається на рівні керівників країн.
Тому що буде поставлено? Ну, про те, що про що ми домовились, є речі, які на якийсь момент, ну, наприклад, на сьогодні там є пріоритетними. На сьогоднішній день це, звісно, протиракетні засоби. Засоби протиповітряної оборони, точніше, і кількість артилерійських снарядів для того, щоб продовжити нищити артилерію ворога. Дуже цікава у вас була розмова, якщо дасте можливість прокоментувати з приводу втрат, які понесли. Там 30% від тої техніки, що постачали. Знаєте, журналісти, особливо, правильно каже Валентин Олександрович, про те, що там в них дуже серйозно працює. У них там розвідки, все інше, але як вони порахували, якщо невідомо, скільки саме нам поставили техніки, скільки його було знищено. І чому саме такі відсотки, що 25 чи 30%? Ну тут інше дуже цікаве. Давайте трошечки з математикою пограємось, це дуже просто. Вони кажуть, що знищили, ну, наприклад, там 25% тої техніки, яка в нас була, там не кажуть про Західну, взагалі про техніку, яка була використана при наступальних діях. 25%, запам'ятаємо цю цифру. Далі, ми знаємо про те, що було задіяно в наступальних діях лише 25% тих сил, які планувалися. Тобто можна вважати, що від всіх сил, які планувалися в наступі, знищено 25% від 25%, це 6%. Тобто можна вважати, що втрати на сьогоднішній день складають приблизно 5-6% від тої техніки, яка планувалася для наступальних днів. Ну, пане Олексію, мені подобається оця ваша математика і те, що ви доволі життєстверджуючі. Навіть гості нашої студії вас підтримують. Пане Руслане, я так розумію, ви дуже емоційно реагуєте. Задіяли, от стоп. За таку статистику. Логіка залізна, ми за. 25 від 25, це 6,25. Ну, де 30%? Ну, про що розмова? Ну, люди просто, ну, так вони красиво кажуть, але вони забили, ці журналісти не уточнили один нюанс, що може, дійсно, може 25%, але від тої кількості, що ми задіяли, а не взагалі від цього, що ми запланували. А це виходить зовсім інша цифра. Ну так, приблизно в 5 разів менше. Пане Олексію, але ми все ж таки чуємо певні речі, які були там домовлені на Рамштайні. Зокрема, у пакеті допомоги, який оголосила Німеччина, є танки «Леопард-1». Це означає, що запаси «Леопардів-2», які готові нам надавати, вичерпалися? Чи це нічого не означає? Ні, вичерпалися. Ну, «Леопард-1» більш легкі танки. В ньому ця різниця між «Леопардом-2» і «Леопард-1», що він більш легкий. Все одно він краще, ніж будь-який російський танк. І давайте пам'ятати, що в Німеччині там 300 цих леопардів взагалі. Ну, вони, в них танків, ну, небагато в них танків, леопардів 2. Це так, ми чомусь думаємо, що от Німеччина, там танки, там якісь, ну, давайте, 300 чим, я не пам'ятаю, менше 400, це точно. В них взагалі цих танків, ну, про що мова? Що вони нам можуть постачати? Тому це треба збирати зі всіх країн, які використовують ці танки, по всьому блоку НАТО, який є в Європі. І на це Німеччина вже дала, ну, там треба, якщо ці їхні, ну, простіше кажучи, мають ліцензію на ці танки, то для того, щоб інша країна, яка має ці танки, передала їх нам, вони мають дати дозвіл. Вони це дозвіл дали, тому я думаю, що ми, ну, сотню танків чи 200 назбирати по Європі зможемо. Якщо це буде «Леопард-1», ну хай з ним. Там і «Леопард-2», там А2, А4, А6, там різні модифікації. Тому казати, що ой, «Леопард-1» це поганий танк, чому це поганий? Дуже добрий танк, дійсно стріляє, більш легкий, може швидше рухатись, ну не швидше, може перекладати мости, які, ну, найбільш важкі, більш важкі танки, які 60 тонн бачать, а не 40 тонн, йому буде важче подолати важкому, легкому буде легше, ну і так далі. Тобто, та хай «Леопард-1» дуже добре. Пане Валентине, я чую, що ви обговорюєте з паном Русланом, власне кажучи, танки «Леопард-1» чи «2», так? Чи що ви обговорюєте? «Леопард-2», я підтримую. Дуже фахова розмова почалася, і давайте прямо в ефірі нашим телеглядачам скажемо. От Португалія зараз ще 4 «Леопарди», 2 А4 передає. Добра новина, добра. Де їх використає Залужний чи Сирський, хай буде секретом. Але я підкреслю ще раз, щоб телеглядачі зрозуміли. От пан Гетьман правильно каже. З кожної країни по 4, по 2, а союзників у нас на Рамштайні вчора більше 50. Ну, тут і калькулятора не треба. 4 на 50 – це вже 200. Пане Руслане, що каже ваш калькулятор?
Мій, каже, калькулятор, що давали по модифікацію по свіжішу, там леопарди А5, 7, там, бо вже сімочка є, а нам дають одиничку, двоєчку. Ну, безперечно, ми їх приведемо до ладу, ми серйозні люди, так би мовити, українці можуть зробити з чогось щось, чи з нічого щось. Але дякуємо, безперечно, за цю допомогу, але краще, вже старенькі вони, бачите, скільки використовуються на фронті, треба щось новіше. Пане Олексію, і у зв'язку з тим, що пан Руслан дуже слушно підвів до наступного питання, яке я хочу вам задати, чи ми можемо розраховувати на те, що постачання відносно таких застарілих зразків техніки – це такі собі лише тимчасові заходи, поки західні виробники зброї наростять потужності для відновлення більш-менш сучасної техніки і масового її випуску? Я думаю, що швидше це пауза, поки налагодяться транспортні можливості наших партнерів, бо ми очікуємо Абрамси, ми очікуємо Челленджери, ну не леопардами єдиними, ну не леопардами єдиними. Є, ну, наприклад, французькі навіть легкі колесні танки, ізраїльський танк, ну, не впевнений, що він у нас буде, але це вважається чомусь найкращий танк, тобто так, або найбільш дорожчий, хто знає правильно. А от Абрамси разом з Бредлі було б дуже непогано. А от цих танків, на відміну від Британії, де невелика кількість челленджерів, теж декілька сотень, і Німеччина, де декілька сотень леопардів, Абрамси там тисячі, я думаю, що... Може, ми чекаємо, коли приїде Абрамс. До речі, Леопард та Абрамс, це вони зроблені з одного прототипу. Колись було спільне підприємство Німеччини і Сполучені Штати. Ну, вони хотіли зробити єдиний танк для всього блоку НАТО, це ще 50-ті роки, а потім кожен пішов своїм шляхом. І в Америці з'явились Абрамси, в Німеччині Леопарди. Але це вони, ну, не хочу там сказати, якісь, ну, давай так, брати чи сестри, як там правильніше. Дякую вам, пане Олексію, що, як завжди, ви нас потішили життєстверджуючим і оптимістичним сценарієм. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку. Так от, пане Валентине, все-таки це була робоча нарада, і все, що на ній озвучено, як сказав пан Олексій, не зовсім відповідає дійсності. Що думаєте ви з цього приводу? Ви все-таки кажете, що це, скоріше всього, так? Найголовніше нарада і обговорення ведуться і за закритими дверима, і в відкритому режимі. Більш того, до кожного Рамштайну, а їх вже було 14, Україна закритими каналами передає і американським партнерам, і британським, і через штаб-квартиру НАТО те справжнє, що потрібно на замовлення, і тут дуже важливо кого, Генерального штабу України. А на замовлення, ну, я переконаний, що наш генеральний штаб замовляє те, що може швидше, ефективніше знищити ворога. Нам же не танки заради танків. Леопард за леопарда. Треба дати ту зброю, яка знищить по той бік фронту, лінії фронту агресора. І зараз, от, якщо про танк дуже фа... Я просто служив в піхоті, я знаю, про що я говорю. Час життя танка на полі бою вимірюється декількома десятками секунд. Якщо в тебе є бойовий вертоліт, якщо в тебе є в розпорядженні Бредлі М2, яке знищує якраз і називається вбивця танком, а найголовніше, якщо в тебе є авіація і під крилами ракети, і про тому ми говоримо про F-16, тоді взагалі зовсім інша картина бою. І зараз важливішого питання для українського наступу або подальших наступів, ніж бойова авіація з ефективними ракетами під крилами, ми говоримо, бодай починати з універсального винищувача F-16. Немає важливішого питання. І інша математика, вона, знаєте, заради математики. А знаєте, ось це питання зламу у війні. Я теж хочу про математику. Ви всі говорили, там у кожного своя. А я до математики Генштабу. Я, знаєте, дивлюся зараз на зведення нашого Генштабу за сьогоднішню, за минулу добу. 4 танки ми мінуснули, так би мовити, і 8 бойових броньованих машин, звісно, російських. І ця цифра, якщо дивитися на танки та на бойові броньовані машини, це вже загалом з початку повномасштабного вторгнення більше, ніж 12 тисяч ми вже ліквідували наші сили оборони. Цікавий момент, цікава математика. Сьогодні почали на російських пабліках, я читаю, нагадаю, мені треба все по роботі робити. Так от, я нагадаю, що там сьогодні починає розповсюджуватися дуже цікава інформація. Виявляється, вони самі навіть підтверджують, що ті танки і ті БМП, БМД, які знаходяться на зберіганні, 15% із них, які зараз знаходяться на зберіганні, вони можуть бути реанімовані для бойових дій. Тобто більша частина, все, що ти зараз є, це металобрухт.
І вони кажуть, що фактично на сьогоднішній, це в російських пабліках зараз пишуться, що фактично все те, що могло воювати, вже повністю ліквідовано і знищено в війні з Україною. Абсолютно. І Блумберг, здається, позавчора, пару днів тому, зробив аналіз з джерел всіх, військових і невійськових, в тому числі з супутників. І Україна за бронетехнікою, насамперед танки, артилерії, вже майже в паритеті. Тобто майже зрівнялася за кількістю, але перевищує за якістю Російську Федерацію, тобто агресора. Я підтверджу. Ну, а Бредлі, вбивця танків, теж читав нашу новину, що наші хлопці, які якраз на дому такому Бредлі, вони за один бій знищили два російських танки і там певну кількість піхоти. Тобто якраз про те, що ви кажете, і знову... Знаєте, що мені більше всього про Бредлі подобається? Коли от реальні військові мені розповідали і далі розповідають на полі бою, що броня така, що заїжджають, ну справді, міновані поля, особливо Херсонщина, степи вкрай щільно заміновані. Наїжджають, але навіть там, де підривається на міні, екіпаж залишається живим. Вони кажуть, Валентин, оце та техніка, що треба. Бог з ним, з тою броньою, Бредлі чи не Бредлі, наші залишаються живими захисники, підриваючись навіть на мінних полях. Пане Руслане, на вашу думку, ну це правда, до речі, це правда, але ще це є дуже цікаве підтвердження того, що західна техніка, вона краща, ніж російська, і якраз це до західних виробників цієї техніки, взагалі зброї. Вони на сьогоднішній день проходять найкраще випробування під час війни, і давайте нагадаємо, що таких воїн, яка зараз є в Україні, в Європі востаннє велося під час Другої світової. Так. Це найкраща реклама. Так. Випробування. Це найкраща реклама для них. Для того, щоб вони просували. Зараз черга стоїть на джавеліни, на хаймарси, вже там на роки вперед. Тому війна в Україні – це не благодійність, яку дають компанії. З точки зору компаній великих, як, наприклад, Rheinmetall. Які тоді нам намагаються показати, що це благодійність? Так, ну це політики граються в цю гру. А компанії, які заробляють гроші і знають, як вирішувати, закривати безпекові питання і заробляти гроші, вони знають, що це реклама і просування їхнього продукту, що до них з усього світу, он Індія відмовляється вже, хоча вона була підв'язана там під російську зброю, вона відмовляється від російської зброї і переходить, фактично, ми бачимо, ну, не на американську, частково на американську, на французьку зброю, потихеньку вона відходить від того, щоб бути, а вона закуповувала там, я скажу, на мільярди. Тобто в бюджет Росії йшли десятки мільярдів від Індії. І таких партнерів було декілька. І зараз, після цієї війни, вони не тільки імідж втратили, вони втратили, фактично, ринки збуту своєї військової техніки. Це була друга чи третя стаття доходів бюджету правда. Росії. Це правда. Ну, а тим часом, до речі, поки Росія втрачає, Туреччина уклала договір на 80 броньованих машин з Казахстаном. Тобто Туреччина буде продавати свої машини до Казахстану, які, до речі, ці машини бойові у нас є на полі бою, Туреччина нам теж їх давала. І Казахстан подивився, а що, гарна машина, треба брати. Ось і все, ось вам бізнес. Подивіться, як Байрактар розкрутився, марка турецька тепер на весь світ, завдяки українцям. Так. І ефективного використання Збройних сил. І я підтверджую тут дуже важливу думку, то що шановний колега озвучив, що бачачи неефективність російського озброєння і взагалі їхнього воєнпрому, дуже багато країн справді відмовляється від тих навіть контрактів, які існували довготривалі з Російською Федерацією. На всі види озброєння. А це одна з перемог Збройних сил України. Так. І не тільки, до речі, це. Є ще дуже цікавий аспект, про який ми зараз поговоримо. Голова Нацбанку Андрій Пишний в статті для видання Forbes на основі дослідження реальної вартості військової допомоги пояснив, чому не варто розглядати цю допомогу Україні як економічні витрати країн-донорів. Глава НБУ наводить 5 аргументів. Так, витрати на сектор оборони стимулюють внутрішнє виробництво та інвестиції. З'являється додатковий стимул для науково-дослідницької діяльності. Також партнери отримують можливість випробовувати різні види озброєнь. Військова підтримка України сприяє зростанню вартості акцій західних компаній-виробників зброї. Допомагаючи нашій державі, партнери роблять внесок у створення нової структури глобальної безпеки. Ось цікавий момент. Тобто виявляється, що коли ми кажемо, знаєте, війна, кому і мати рідна, слухайте, на сьогоднішній день, звісно, що Україна витрачає найбільше і платить за своє існування найбільшу ціну. Але, як кажуть, знаєте, що у медалі є дві сторони, два боки. От
Додам про другий бік. Буквально декілька реплік. Дивіться, зараз 23-й рік і 24-й рік на Заході – це роки, коли будуть виборчі роки. І в Сполучених Штатах Америки, і в Європі багато хто буде обиратися. І на фоні зробленої доповіді Міжнародним валютним фондом, що 24-25 рік буде повна стагнація світової економіки після війни, то фактично це може була бути дестабілізація, інфляція, дестабілізація соціально-політичної ситуації, тобто і не переобрання тих людей, хто хотів би прийти до влади. Війна в Україні дає можливість їм стабілізувати соціально-політичну ситуацію всередині, розкрутити свою економіку на фоні майбутньої. Те, що глобальна економіка зупинялася, вони розкручують свої національні економіки, постачаючи цю зброю, запускаючи військово-промисловий комплекс. Тому тут навіть політичні речі є і безпекові речі, які перекривають для себе багато урядів демократичних країн. А головне, вони для себе, знаєте, що роблять? Врешті вони знову розуміють, для чого потрібна демократія і демократичні цінності, які не тільки на папері і не тільки на словах. Ну, поступово вони до цього йдуть так. Дуже. Ну, я не беруся коментувати, коли банкір пише про війну і про зброю. Я, як він людина, яка все ж таки працює в парламенті в Європейській інтеграції комітеті, скажу, що насправді все справді так, але і набагато серйозніше. Дуже багато європейських країн, в тому числі членів Європейського Союзу, невеличких наших союзників, насправді серйозно зараз звертаються до Єврокомісії на відшкодування витрат тої, насамперед, військової допомоги, яку вони надавали і планують надавати Україні. Тому Європейський Союз і Єврокомісія збільшує бюджет постійний, наприклад, на виробництво боєприпасів. Але це справді запускає додатковий двигун економіки в країнах-членах ЄС і так далі, і так далі. Але це потребує грошей, щоб телеглядачі теж не думали, що ну там на Заході воно валяється, нікому не потрібне, тому передали. Ні-ні-ні, це все дуже недешево. Разом з тим, в Україні, для чого я це озвучив, нам, і ми підтримуємо в парламенті, щоб якомога скоріше Укроборонпром, українські оборонні підприємства відновлювались і започатковували своє виробництво спільно з нашими партнерами. Дуже вдалий досвід з німецьким виробником. Окей, ідемо далі. Безпілотники. Є з ким? З Байрактаром. Чого тягнули до війни, не зрозуміло. Але нарешті зараз, у всякому разі, вирішили. Але треба відкривати такі цехи, такі обладнання і йти далі. Окрім виробництва власного озброєння, ремонт. Ну це ж золоті обходяться танки нами, артилерія. Коли її вести на ремонт в Польщу або в інші країни, Словаччину, нам потрібно відкривати цехи з ремонту і обслуговування для наших збройних сил, артилерії і бронетехніки в Україні. І найголовніше – це робочі місця. А в мене ще питання є. Будь ласка. У мене питання, от ми зараз перерахували пріоритети наші, в тому числі там безпілотна авіація, ремонт і все інше. КБ «Південне» у нас є, яке робить ракети. Чому ми просимо півтора року «Атакамс», коли у нас є своє «Південне» КБ, яке робило ракети взагалі там міжконтинентальні. Я думаю, що воно може зробити. Коли у нас КБ «Луч» є, там багато інших своїх КБ, які здатні зробити довгу руку і збалансувати оцей баланс, дисбаланс сил по озброєнню, дальнобійному озброєнню. Чому не займаємося? Чому ми не виділяємо туди кошти? Я от не розумію цього. Знаєте, багато є питань, які ми не розуміємо, але є ще питання, коли ми не можемо казати правду, або принаймні взагалі піднімати цю тему. От ви сказали про виробництво, а чи ви можете сказати, що у нас його немає зараз? Ні, звичайно, я так і не так говорю. Так само, як ви не можете сказати, що воно є? Ні-ні, чому? Є. У нас є виробництво. Його просто треба нам в тих сферах, які ми знаємо, по-перше, підтримувати, по-друге, розширювати. Зрозуміло. Це ж не означає, що ми з вами відкриємо зараз таємницю, що там-то знаходиться те-то. Ні, ніколи. Але робити це під час війни конче потрібно. Так, зрозуміло, це є ще багато питань, які нам треба обговорити, в тому числі і те, що стосується наслідків війни, адже ми розуміємо, наскільки це вплинуло на все абсолютно, що в нас є в Україні, ба більше це вплинуло і на наших, звісно, партнерів. В грудні минулого року Нацбанк оприлюднив дослідження про вплив українських мігрантів на економіки країн, які їх прийняли. Автори дійшли висновку, що стрімке зростання кількості біженців із України стало викликом для ринку праці та економіки європейських країн. Проте лише попервах, а от вигоди для економік цих країн у середньо- та довгостроковій перспективі є більшими. Насамперед, завдяки активній інтеграції українців як у ринок праці, так і в суспільство загалом. Ці висновки підтверджують
підтверджують дані щодо видатків наших громадян у Європі та обсягів сплачених податків. Торік загальні витрати українців за кордоном порівняно з попереднім роком зросли утричі – до 2 мільярдів доларів на місяць. За даними Польського економічного інституту, з початку повномасштабного вторгнення українці зареєстрували майже 29,5 тисяч ФОПів Польщі. З них цього року 14 тисяч. На українців припадає 67% від усіх нових іноземних бізнесів, відкритих цій державі. Про це далі, про вплив українців за кордоном, говоримо з Любомиром Мисєвим, заступником директора соціологічної групи «Рейтинг». Пане Любомире, вітаю вас. Вітаю вас, доброго вечора. Доброго вечора і вам. От дивіться, яка цікава ситуація. Ми кажемо про повернення наших громадян, а і, до речі, ми теж кажемо про те, наскільки нашим громадянам, які виїхали, тікаючи від війни, тобто не від голоду, не від скрут, вони виїхали, тікаючи від війни і від бомб за кордон, і там їх прийняли, допомогли, а виявляється, тепер ці економіки починають від цього отримувати зиск, користь від наших громадян. Ну, звісно, що така тенденція спостерігається, оскільки за згідно соціологічних даних і згідно статистичних даних, які подають уповноважені з міграції ООН, 80% наших біженців, які зараз перебувають у країнах Європи, це в основному є молоді жінки з дітьми, то очевидно, що Європейський Союз зацікавлений інтегрувати саме молоду частину, перспективну, тим більше зацікавлені у випускниках шкіл і, власне, у дітях, у тому, щоб в майбутньому отримувати економічні вигоди від високоосвіченого, власне, населення і інтегруючи їх в європейську систему ринку праці. Зрозуміло. Пане Любомире, ми вам дуже дякуємо. Ще на цю тему поговоримо, тому що вона дуже важлива. Любомир Мисєв, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Ну, а далі ми можемо наживо послухати вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського. Ну, не українці, українки. Протягом усього дня максимум уваги ліквідації наслідків удару російських терористів по Одесі, по громадах в області, по Чорноморську, по наших портах. Це була чи не найбільше за увесь час повномасштабної війни спроба Росії завдати болю Одесі. Дякувати ППО, усім нашим захисникам неба, наслідки цього удару все ж менше, ніж могли би бути. І з кожним таким ударом ми звертаємось до партнерів. Знову і знов повітряний щит України потребує посилення. Цей удар терористів доводить, що їхня мішень – не лише Україна і не лише життя наших людей. У портах, які були атаковані, сьогодні зберігалося близько мільйона тонн продовольства. Саме той обсяг, який вже давно мав би бути доставлений в країни споживачі в Африці, в Азії. В портовому терміналі, який постраждав цієї ночі, найбільше від російського терору зберігалось 60 тисяч тонн агропродукції, що призначалось для відправки в Китай. Тобто всіх це зачіпає. Російський терор кожен у світі має бути зацікавлений у притягненні Росії до відповідальності за терор. Я вдячний усім нашим воїнам, які захищають нашу державу від таких ударів. Вдячний усім рятувальникам, медичним працівникам, працівникам комунальних підприємств, місцевій владі, волонтерам, які допомагають нашим людям долати наслідки терору. Одещина, Херсонщина, Житомирщина, Кіровоградська область, Запоріжжя, Харківщина, Донеччина, всюди, всюди, де були обстріли, ракетні та дронові удари. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто допомагає рятувати життя. Сьогодні вранці на селекторі мені доповідали і військові, і МВС, і інші урядовці, профільний заступник керівника Офісу з регіональної політики. В громадах, які постраждали від ударів, цієї ночі вже почались першочергові ремонтні роботи. Провів переговори. Сьогодні я з главою уряду Ірландії. Він був в Україні з візитом. Ірландія – один з найбільших енергійних наших партнерів в Європі. І хоч країна нейтральна, ірландці не залишаються нейтральними до моральних викликів. В умовах такої агресії вони чітко на світлому боці історії і допомагають нам як політично, так і безпеково, економічно, санкціями.
Дуже важлива гуманітарна підтримка. Сьогодні ми обговорили наші подальші спільні кроки, зокрема те, що стосується формули миру, глобального саміту миру. Дякую Ірландії за підтримку нашої позиції щодо зернової ініціативи. Провів зустріч із керівницею USAID, агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів, Самантою Пауэр. Напередодні вона була в Одесі, абсолютно розуміє і значення наших портів для продовольчої безпеки світу і російську загрозу світовій стабільності. Ми детально обговорили сьогодні можливості захисту нашої інфраструктури, нашу глобальну роль. І дуже важливо, що USAID готовий надалі працювати з Україною для підтримки економічної активності в нашій країні, розвитку підприємств, підтримки робочих місць. Я вдячний за цю підтримку. Ще одне. Вже активно готуємось до міжнародних заходів, які заплановані на серпень і вересень. Зокрема, провів сьогодні велику нараду щодо підготовки саміту Кримської платформи рівня лідерів держав і парламентського рівня. Точно знаємо, що саміт буде змістовним, і Крим стане ще ближче до повернення у вільний світ, ще ближче до звільнення від окупації. Вся українська земля, всі українські люди мають бути вільними. Слава усім, хто бореться заради України і свободи. Я дякую усім в світі, хто допомагає. Слава Україні! Героям слава! Ну, а ми повертаємося до розмови з Любомиром Мисівим, заступником директора соціологічної групи «Рейтинг». Пане Любомире, ми продовжуємо говорити з вами про наших громадян, які виїхали за кордон, влаштувалися там на роботу, починають сплачувати податки, до речі, реєструють ФОПи. Ми нарахували майже 40 тисяч, зареєстрували індивідуальних підприємств тільки в Польщі. Отже, що з цим робити, наскільки ця тенденція є, і як тоді, ну, що кажуть про це соціологи, як ці люди, які там перебувають, будуть повертатися додому, і чи захочуть? Ну, в першу чергу, треба зрозуміти, що близько 3/4 наших співгромадян декларують сьогодні про те, що вони повернуться в Україну по закінченню війни. Кожен з них, відповідно, має певні мотиви, але тут буде залежати в першу чергу питання від того, коли, власне, закінчиться війна і з якими наслідками вона закінчиться, оскільки ми розуміємо, чим далі вона триматиме, тим більше громадян будуть приймати рішення не на користь нашої держави. Ми вже це бачимо в опитуваннях, оскільки серед тих, хто чиє матеріальне становище покращується в країнах Заходу, де вони зараз перебувають, кількість тих, хто хоче повернутися, стає все меншою. Правда, це незначний поки відсоток, але на сьогоднішній день така тенденція спостерігається, і вона тим більше під останнього дослідження, яке було проведено в Німеччині, власне, де ми бачимо про те, що поступово, незначно, але на 5% за півроку збільшилося кількість тих, хто вже знайшов роботу у Німеччині. Очевидно, вони все-таки в майбутньому, на кілька найближчих років, будуть туди інтегруватися. Що робити? Створювати, в першу чергу, умови для вільного підприємництва, для того, щоб люди могли отримувати більш-менш достойну, зацікавлену зарплату в Україні і розвивати, в першу чергу, своїх дітей, тому що питання освіти також стоїть, оскільки ми розуміємо, що до третини наших біженців це складають діти, і чим довше вони навчаються в західних школах і отримують західну освіту, тим очевидно, що повернувшись в Україну, вони будуть порівнювати і, напевно, що складати своє певне враження про систему освіти в Україні. Так, ну щодо освіти, зрозуміло, що освіта в Україні, вона має певні, скажімо так, вади, але зараз мова навіть не про це. Коли людина, яка зараз, ну, жінка з дитиною перебуває за кордоном, перш за все, її цікавить безпекове питання, ну, тобто вони бояться повертатися, і отут дуже цікавий момент. Іноді таке складається враження, що вони, ну, так би мовити, більше хвилюються на відстані, ніж ті українці, які тут живуть і знаходяться безпосередньо, ну, особливо, якщо він тут з самого початку повномасштабного вторгнення і не виїжджав. От наскільки ця тенденція дійсно має місце, і теж що з цим робити? Ну, насправді тут трошки залежить від вікової категорії, тому що, власне, фактор безпеки, очевидно, він важливий для жінок, але якщо ми говоримо про повернення, то, власне, якщо розділити умовно на віковими категоріями, для молодих одним із головних факторів повернення це є, власне, можливість самореалізації. Для середнього покоління
це, власне, є фактор безпеки. І для старшого покоління це вже фактор такої емоційної прив'язаності до батьківщини. Що з тим робити? Звісно, що на відстані війна здається страшнішою, тому що все-таки ми розуміємо, що адаптивність тих, хто залишився в Україні, вона дещо вища. І хоча це стресова ситуація, але все-таки люди в більшості адаптувалися, ну, принаймні, намагаються адаптуватися до того, що відбувається навколо них. З-за кордону, очевидно, що все-таки це видається більш страшнішим, але попри це, все одно треба враховувати, що ці люди перебувають в безпеці, і, власне, одним з ключових, особливо це стосується південно-східних регіонів, факторів повернення в Україну є безпека на цих територіях і, власне, наявність житла і можливості там далі жити. Дякуємо вам. Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг», зараз був з нами на прямому зв'язку. Користуючись нагодою, те, що у нас у студії народний депутат, пане Валентине, як ви взагалі вважаєте, ну, от Верховна Рада, вона ж має думати про те, що не просто повертати цих громадян додому і створювати умови, а головне – тепер створювати мотивацію повертатися? Так, я згоден з вами. Більше того, ми ж розуміємо, ми на постійному контакті, наприклад, з польськими депутатами, з депутатами Європарламенту, там більшості країн Європейського Союзу та ще й Великої Британії. І ми розуміємо, особливо на початку російської повномасштабної агресії, як ці країни відкрилися безпрецедентно. І як багато справді прийняли наших жінок і дітей, одразу пропонуючи від безкоштовних поштових відправлень до можливостей на мовні курси влаштуватися, проживання, їжа, навіть стартові можливості грошові. Тобто ці країни зробили, ну, фантастичну річ і врятували дуже багато. Але зараз, справді, українці, я продовжу, просто почали працювати. Ну, справді фантастичні. Тобто в нас це люди, вже не про благодійність, розумієте? Ні у кого на утриманні не живуть, вони заробляють. Так. А щоб їх повернути додому, ну, іншого шляху немає, ніж створення робочих місць додаткових по закінченню війни. Це неминуче буде питання номер один. Гідні зарплати, я думаю, що планка, яка зараз вже нами піднята по мінімальній заробітній платі, треба піднімати. Але і третє, треба буде обов'язково давати можливості максимально доступної освіти для дітей. І вона в Україні, в принципі, якісна. Просто зробити її треба доступнішою. Зняти багато перепон, всі ці зайві тестування, особливо одразу після війни, коли дитина була в іншій країні, тепер в шоці повертається назад додому, в шоці від того, що знову все змінюється, і якесь тестування. Ні. Я думаю, що треба буде відміняти, наприклад, вступне тестування для того, щоб діти повернувся, зразу гарантуємо тобі, що ти починаєш навчатися, вибирай собі фах, спеціальність і навчальний заклад. Це один з елементів. Але робочі місця і ще раз робочі місця. Пане Валентине, ну ви це все перерахували, а що з цього всього вже відбувається, готується? Якби все, що ви назвали, це дуже важливо, але чи ми вже можемо про щось говорити, що це вже ведеться? Поки що вдалося під час війни нам спростити навчальний процес, тобто менше там щоденників, менше звітності, більше умов для вчителів. Сподіваємось, що безпекова ситуація з 1 вересня дозволить в більшості міст в тих школах, де є укриття, все ж таки на офлайн навчання перевести. А це означає, що і вчителі отримують можливості повертатися, мати роботу і зарплату. І головне, що батьки зможуть своїх дітей бодай відводити в школу, а самим працювати, повертатись до роботи. Це те, що зараз вдалося. Але більшого під час війни, під час воєнного стану, я, чесно кажучи, знаю, що всі пріоритети зараз на ЗСУ, на Збройні сили України і захист країни. Поки що я і додаткових важелів не уявляю собі, які можна під час війни зробити. Пане Руслане, а як, от, на вашу думку, ви експерт-міжнародник, нам повертати своїх людей з-за кордону? Тому що людей виїхало дуже багато. І 8 багато, мільйонів. Та, 8 мільйонів, за офіційними даними. Багато хто зараз стверджує про те, що ті, хто станом на сьогоднішній день, тобто майже півтора року війни, так, вже залишився там, то він уже і не повернеться. Тому що вже якоби налагодили свій побут і т.д. і т.п. Чи погоджуєтеся ви з цією теорією? І чи потрібно щось державі зараз робити, щоб все-таки ці люди повернулись? Я скажу так, і ваша теорія має право на життя. Але, з моєї точки зору, дуже велика робота у нас попереду. Чому? Тому що Україна не стала повністю на ноги як держава. Не діють окремо гілки влади, інститути владні слабкі,
монополізована економіка. Я вже не кажу про фактор безпеки, що може бути повтор війни, тому що нас лишають у Сирії буферні зоні між Росією з її настроями реваншистськими такими і Європою. Невідомо, візьмуть нас в наступному році чи запросять там на 75-річчя, коли будуть святкувати НАТО, чи запросять нас у НАТО, щоб дати чіткий сигнал, що ми вже не належимо до сфери впливу Росії, оцього східного світу. Поки що ми лишаємося озброєним буфером у сірій зоні. І це також, ці всі фактори грають проти нас. У нас монополізована економіка, у нас нема конкуренції. Демонополізація економіки, розвиток виробництв спільних, конкуренція, інновації. У нас же не було інновацій, ми за течією йшли. Ну, абсолютно. Реформ, інновації. Да, багато скажуть, от ми постворювали купу органів, там, НАБУ і все таке інше. Але це ми працювали по формі, але не змістовно. Вони навіть від зміни форми, у нас не змінився зміст. Якщо одеський воїн, це не змінився зміст. І люди розумні, мами розумні, да, вони дивляться, де діють закони, а де не діють. А запит у суспільстві на справедливість, на рівність перед законом у нас забезпечена. А забезпечено те, що написано у нас в Конституції, що у нас парламентсько-президентська республіка, а вона по факту президентсько-парламентська. Ну це все треба ставити на місце, повертати з ніг на голову чи з голови на ноги. От. Багато чого треба зробити. А якщо у нас буде висіти домоклов меч оцей, що буде повторна війна, ну хто сюди повернеться? Плюс до війни поставало питання про політичні страхування політичних ризиків. Тому що Верховна Рада проголосувала, там візьміть відновлювальну енергетику, про одні тарифи, потім через 5-10 років взяла і заднім числом проголосувала про інші тарифи. Ну який інвестор піде? Він же ж інвестор пише план, він хоче через 3-5 років відбити і забрати гроші. А якщо Верховна Рада у нас змінює правила гри, ну... Хто сюди піде? Тому нам самим треба мінятися. Треба міняти свою державу. І коли держава зміниться, стане привабливою, а вона стане привабливою, я впевнений, тому що багато хто захоче сюди прийти, інвестувати кошти, щоб відновлювати. Тут створена така конфігурація геополітична, що сюди прийде капітал. Тому що там, де погано, капітал бачить це як можливість заробити. Тому вони... 100% сюди прийдуть. А якщо прийдуть, то треба з розумом використати оцей тренд заходу сюди інвестицій, заходу сюди технологій, для того, щоб не просто користуватися і взяти, от як ми беремо танки там «Леопард-1», «Леопард-2», треба своє виробництво створювати, як робив Китай. Брав щось, будував завод якоїсь марки там Volvo, потім через дорогу будував свій завод. Ніби ми не робили цього. Я просто хочу нагадати, що «Укроборонпром» один із найголовніших гравців на ринку озброєння був. Давайте згадаємо всі роки існування України, незалежності України, і що яку тут роль грав саме «Укроборонпром», тобто і Україна на ринку озброєнь. До речі, згадаємо два питання. Де «Сапсан» і де «Гаубиця»? І все. І весь «Укроборонпром». Де наші безпілотні апарати? От і все. От вам «Укроборонпром». А які у вас, пане Валентине, запитання? У мене є відповідь. На жаль, я пам'ятаю, 19-20 рік, саме ці два роки, тоді владна монобільшість, та й зараз вона є, не затверджувала навіть державне оборонне замовлення. Його просто не існувало. Тому насправді на перспективні навіть і важливі розробки в «Укроборонпромі» не виділялося грошей, не було державного замовлення. Міністерство оборони займалося. Ні, затверджує Верховна Рада. Вони ж змінили законодавство, все під монобільшість. Але зараз не про них і не про політику. Справді війна висвітила найголовніше, що інвестувати ми вже маємо під час війни в оборонну промисловість. Ми про це побіжно сказали. Але для того, щоб бодай після війни повертати інвестиції і знову відбудовувати економіку разом з міжнародними партнерами, щоб був такий, знаєте, економічний рамштайн, Україні дві речі треба докорінно зробити: верховенство права і відсутність корупції у владі. От. Бодай у владі. Як мінімум. І за це наші захисники, по суті, віддають своє життя. Тобто за іншу країну. Не за ту, що була і не один раз.
провальними проєктами. Зрозуміло. Знаєте, коли ми кажемо, що ми боремося з корупцією, таке враження, що це якийсь іншопланетянин приїжджає до нас. Не боремося, має корупцію. Не існувати. Має бути така система, яка не дозволяє корупцію, яка не толерує, де нульова толерантність до корупції. Щоб у владу йшли люди не гроші заробляти, а державні інтереси захищати. Ви зараз про це кажете. Щоб влада не стала тільки джерелом заробляння грошей. Тільки. Максимально прибрати функції чиновників всіх рівнів, так, які дозволяють людей обдирати і займатися корупцією. Але не мені вам розказувати про те, що навіть в Америці корупцію не подолали. Ну, нещодавно... Давайте, на що так далеко? Давайте, можна ближче? Давайте. Ну, тим більше. Подолали? Зараз вступила в НАТО. Нульова! Ну, толерантність до корупції і найменш корумпована в країні країна в світі. Я кажу, що в Америці не подолали. Мені оцей подобається. Ми ж про це неодноразово говорили з вами. Тобто, ми в цій студії буквально вчора обговорювали про те, що корупцію в принципі подолати фактично неможливо. У владі можливо. Пані Христина, дозвольте заперечити вам. Є світові приклади поруч з нами. Фінляндія – раз, Данія – два, Норвегія – три. Чомусь північні країни подолали. Це дуже просте рішення, тому що в них... також Лі Клан Ю. Ну теж, до речі, Сінгапур, це модно, всі книжки це читали. О. Але давайте без книжок навіть. І скажу, чому. Тому що там суди, все. От що суд вирішив, так і буде. Багатий ти, бідний, рівність перед правосуддям. Українці не дуже схожі на фінів. Ми, правда, схожі на американців. В Америці корупцію не подолали. Я наостанок хочу додати інформацію. Сьогодні ми говорили про озброєння. Так от, надійшла інформація, що Пентагон оголосив про надання Україні військової допомоги на 1,3 мільярди доларів. І це вже увійшло. 4 зенітно-ракетні системи НАСАМ, боєприпаси до них. Артилерійські снаряди калібру 152 мм, обладнання для розмінування, ракети ТОУ, дрони «Фенікс», «Гьост» і «Свічблейд», також високоточні авіаційні боєприпаси, 150 бензовозів, 115 тактичних автомобілів для буксирування, для перевезення техніки, 50 тактичних автомобілів для відновлення техніки, обладнання для безпеки портів. Цікавий і дуже важливий момент. Не знаємо, що це, але для безпеки портів зараз це дуже актуально. Так. Тактичні захищені системи зв'язку, підтримка навчання з технічного обслуговування українських армійців. Ось така допомога від наших партнерів і союзника, нашого одного із головних союзників. І якщо вірити радниці керівника Офісу президента України Дарії Зарівної, це ще не все. Як вона написала, що окрім зброї від США будуть ще важливі новини згодом. Така у нас буде, такий буде позитивний сьогодні у нас закінчення нашої програми. Отже, панове, ми вам дуже дякуємо. Валентина Наливайченко та Руслан Осипенко були в нашій студії. Ми дякуємо вам.